Будь ласка, пан Лозовий, вам питання. Будь ласка. Дякую, Андрій Анатолійович. Пані Хатія, маю до вас таке, як ви кажете, питання. От тут згадувалась ситуація щодо сутичок під Оболонським райсудом. На запитання колеги Мосійчука, першого заступника голови цього комітету, ви чомусь не відповіли, з'їхали, що ви начебто не знаєте. Пані Хатія, я хотів би вам нагадати, що якраз Мосійчуку і мені, присутності шановного тут присутнього пана Пасевича і ще одного співробітника Національної поліції, ви обіцяли, що сила до людей застосована не буде. І у вас було в свою чергу прохання, що ми переконаємо людей і так далі. Ми своє зобов'язання перед вами виконали, вийти до людей не встигли. Люди не знали про те, що є рішення торнадівців спокійно, мирно їхати в СІЗО. Почалася сутичка. Ви тут правильно згадували про 17 постраждалих працівників органів. Мені їх самому щиро шкода. І я їх розумію, як ніхто, бо я проводив журналістів за руку буквально. І сам, коли... самому мені дісталося з вашими співробітниками. Але водночас, вийшовши в кінці... Коли можна було сутички уникнути взагалі, якби ви, пані Хатія, тримали своє слово? Я бачив закривавлені, перетравлені газом обличчя людей, які прийшли, і більшість з них не брали участь у сутичці, просто прийшли підтримати добровольців. Друге питання. Значить, тут присутній ВО начальника Одеської нацполіції пан лорд Кіпанідзе. Ви розумієте те, що я говорю? Не розуміє, тому що це питання буде до пана лорд Кіпанідзе пізніше. Будь добре, ласка, тоді, питання до пані Хатії. Так. Прямо зараз в Одесі співробітники Національної поліції силою розганяють мирний антитруханівський мітинг. У нас був такий президент Янукович. Він теж силою розганяв мирні мітинги з тодішнім міністром внутрішніх справ Захарченко. Чим для нього це закінчилося, всі пам'ятають. Він уїхав з країни. Багато людей прогнозують, що ви теж звідси поїдете. Як поїхала з Гуладзе, як поїхав начальник ВБ Григалашвілі. Якщо ви не хочете тут наводити порядок і працюєте так неефективно, може вам все-таки варто самі попроситися відставку і не ганьбити далі цю таку важливу для країни реформу створення Національної поліції. Коли ви говорите про те, що мене важко назвати симпатиком генпрокурора, м'яко кажучи, але він вам говорить абсолютно правильні Андрій, речі. Андрій, да. Дякую вам за питання, все зрозуміло. Будь ласка. Разговаривать про мою национальность. Я не позволю разговаривать про мою национальность. Да, я родилась в Грузии, я горжусь. Но я еще гражданка Украины. Вы с трибуны парламента это кричали. Я не позволю. Потому что депутат Верховной Рады должен быть толерантным, а не националистом. Все. Колеги, пані Хатія, колеги, я оголошую перерву на 5 хвилин. Я згадував національність. Я згадував національність десь. Що це таке? Що тут забороняють тут національність? Шановні присутні, хто не почув, що я згадував національність?